є гарна новина, така приємна подія. У квітні на засіданні виконкому ми приймали рішення про надання дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, двох квартир житлового фонду соціального призначення. Це було придбано за рахунок субвенції державної програми. І сьогодні ми маємо можливість вручити два ордери. Я думаю, що це дійсно така гарна подія в житті цих дітей. Якщо можна їх назвати дітьми, але тим не менше, да. Це саме така категорія. Тому давайте привітаємо Олександра Анатолійовича Кмича. Він отримує сьогодні отримати ордер на декінату квартиру по вулиці Патрона 5. Ну і Павла Юрійовича Костелєва, значить, також декіната квартира по Покришева 53, корпус 2.